Вітаю вас, шановні аграрії! Майже рік і один місяць тому я презентував цю сівалку в Україні і казав, що ми її розробили спеціально з партнером для впровадження на ринку. А це виявився ринок Німеччини. 620 гектарів цієї сівалки вже зроблено. Давайте подивимось результати, які, що відбулося з сівалкою за один рік і один місяць і після посіву 620 гектарів. Беремо до уваги, що це малі поля, дуже багато розворотів, дуже багато переїздів. Будемо дивитися, що з нею трапилось. Ходімо. Ми разом з Олександром будемо вам розповідати, що з нею було. Це вже друге подорожання їде. Що з нею було і як ми виходили з цієї ситуації? Почнемо спереду, так? Стоїть кардан, не гідравлічний привод, тут кардан. Ну, з цим питанням немає нічого, турбіна витримала, всі підшипники витримали, все тут добре, нічого ми тут взагалі не робили. Тільки за те, що було багато розворотів поворотів, ну те, що нам підказав та людина, яка працювала, у нас є такий снув. Ну, на нових сівалках ми вже... навіть це враховано, тут збільшений діаметр. Збільшили палець. Да, збільшений діаметр пальця і збільшена сама площа і можливість це фіксувати додатково після певного часу роботи. На фарбування, так, треба дивитись. Ну ви маєте розуміти, що ця сівалка працювала в Німеччині. От ми зараз стоїмо на базі, і тут скільки свиней біля нас? Багато. Багато. Тут, тобто, декілька, що ми... декілька коровників, ну не коровників, свинарників. Тут... Це я вам скажу не менше, ніж 500, а то й 1000 свиней, і вони використовують оці всі елементи на поля для добрива. Розумієте? А це все як впливає на фарбування і на все інше. Плюс клімат Німеччини. Ну я хочу зразу сказати, що нові сівалки, дробі струються, як і ця, но додатково обробляються під замовлення ґрунтами або цинковими ґрунтами для будь-яких умов. Навіть в Голландії працювати буде. Наступне відео з Голландії. На наші сівалки ми використовуємо турбіни Крері і Пункер і гідронасос Паркер. Перша сівалка не мала додаткового захисту, і повітря відразу йшло в турбіну. Завдячуючи В'ячеславу, який запропонував нам зробити фільтр «Циклон», ми це погодили і зробили для нього. І на всі наступні моделі є така опція, що якщо у вас є багато пилу на полі, і ви хочете покращити і продовжити життя вашої турбіни, ви можете встановити цей додатковий фільтр «Циклон». Рухаємось далі. Талреп, дехто каже, гідроциліндр ставте, ну, за цей рік і один місяць, і багато напрацювань вже в різних країнах, і в Україні безпосередньо, я ніяких питань стосовно цього талрепу не маю. Якщо в когось є особисте бажання, встановимо гідроциліндр. Але я в цьому не вбачаю якогось там питання критичного, щоб могло вплинути. Всі нові конструкції рами, ну тут все нормально, але все одно вирішили змінити цей вузол. Зробили на дві осі. Для того, щоб... Для чого ми це зробили? Для того, щоб на наші сівалки в майбутньому, якщо люди захочуть поставити опції більш важкі, просапні, або легкі стрибтільні секції назад сівалки і вносити тим самим, виконувати посів кукурузи або вносити добрива в рядок перед посівом кукурузи, робити обробку, то ця рама мала можливість тримати ці навантаження. Хочу зазначити, що вага 3-метрової сівалки в нас скільки, Сань? 5 тонн. А це не жарти. Ідемо далі. Ну, за що більш за все я переживав? Переймався, хвилювався. Це засушник. Чому? Тому що, він працює в агресивній середі. В нього збільшений ход 355 мм. Він
працює в кам'янистих ґрунтах. Я бачив, я не думав ніколи, що можна сіяти в каміння. Виявилося, що можливо. При тому, що у вас є нормальна кількість опадів, у вас все буде, і врожай у вас також буде, розумієте? Ось. Ну, ось для нього були, ну, дуже жорсткі умови роботи. Ну, дуже. Ну, що ми бачимо? Так, от бачимо, що його ніхто не крутив, нічого не робив з ним. От воно як було, так було. Німці не люблять такої ерунди. Вони взяли, треба працювати, заробляти гроші. Подивіться. На мою думку, все тримає, як має бути. І це стосується кожного сошника. Кожного. Всі мої хвилювання виявилися марними, але, ну, через те, що я хвилювався, я робив якісь покращення конструкції. І всі ці елементи тут, в нижній частині паралелограма, в середній частині безпосередньо корпуса, в цій частині, вони всі конічні. І вони мають можливість регулювання. Навіть якщо я зараз хочу, я можу підтягнути і взагалі полишити будь-які можливості на бокові люки. Так само це стосується і важеля закривного колеса. Ось цей елемент. Тут також стоять конічні втулки. Що можу сказати стосовно самої ступиці? Взагалі ніяких питань. Чому? Тому що всередині повністю все оригінальне John Deere. Ви можете купити офіційно, ви можете купити китайське або Versagro. Воно повністю співпадає по розмірах, по підшипниках, по уплотнителях, по всьому. І по цьому взагалі ніяких питань немає. Що можна ще сказати? Ну, фарбування так. З фарбуванням є питання, тому що агресивна середа, опади. Я вам хочу сказати, що Aversagro покращило за останній рік своє фарбування. Ну, я вам хочу сказати, що те, що в Україні буде триматись декілька років без запитань, в Німеччині все зітреться за півроку. Ну, дуже агресивні умови. Дуже агресивні умови. Тим паче, що на полях у нас, ну, такої кількості навоза не використовують, як тут. Були питання по чеснику ряду. Ну, по-перше, давайте, жоден підшипник не мінявся. От можемо послухати. Ну, що щелестить, але там люфт є тільки там. От оце питання було, ну воно не таке важливе, там є елемент для змащення, от якщо з цього боку подивитися. Там підтягнути гайку. Так, да, я думаю, що якщо підтягнути гайку, то взагалі ніяких питань не буде. Самого люфта в, ну, немає. В колесі, в ступіці тут немає. Там трава десь внутрі. Ну, ми бачимо по стану зубів, що він нормально напрацювався. І так вигнуто нормально, добряче. Ну, я маю на увазі края так злизані, закруглені. Це як специфічний дизайн. По цьому елементу так само, по збруснику ніяких питань у нас не було. Нормально відпрацювало, але на майбутній моделі ми його зробили трошки меншим. Щоб це і так задовольняло потреби. Що ми змінили на нашому модельному ряді? Трьохметрових і інших сівалках, чотирьохметрових. Це діаметр оцього елементу, да? Тут він стоїть великий, і це ускладнювало подачу великої кількості посівного матеріалу. Якщо треба було сіяти 300 кілограмів, треба було давати більше повітря, а потім якось його треба було обмежувати, щоб не видувало зерно. Ну, на нових моделях цього вже немає. А тут ми вийшли з ситуації тим, що встановили отуди наверх такі проставки, да? Так, на грибок ми ставили збрисники, так, ну, так ми їх називаємо, щоб подача воздуха, ну, зменшилась. Зменшилась, так. Да, в нас є три розміри, було 50, 75 і 100. Ну, наразі цього не треба, тому що ми більш ретельніше підійшли до цього питання, відрегулювали діаметри прохідних каналів, ну і це питання зникло само по собі. Оцей варіант збрусника, він залишається, і на майбутнє ми розробляємо варіант стакан, але з можливістю регулювання збросу. Що ще хотів би сказати? По захисту, так само ми випробовували тут, поставили захист, от дві штуки вижило в нас, металеві. В них, ну,
мені здавалося, що в них буде якийсь сенс, але от якщо подивитися на сашник, да, отак спереду, то іначе і немає. Сівалка, отак як працювала, отак вона і працює. Нічого тут глобального немає, але вони як опція залишились, і на майбутнє вони будуть резовими. Резовими, гумові, з металевим пасивом. Гумові, так. Да. Ось можемо подивитися на анкера, да? Як вони після такого напрацювання в жорстких умовах, як вони зберегли свій стан, і ну, в них просто присутня можливість регулювання підтяжки або послаблення в залежності від тих умов, в яких вони працюють. Тут приржавіло трошки, треба зрушити. На себе, да, треба потягнути. Ну, там неудобно підлізти. Що крути? Та все круто, що? Так, звичайно, вона гірше додає певного колориту, но найголовніше, що функціонал сівалки зберігся. Все це інші питання. Це все регулюється. А те, що сівалка продовжує виконувати свої завдання, сіяти з закладеним зусиллям на закладену глибину і закривати борозну, це дуже важливо. У нас під час експлуатації відразу, певно, за 20-30 гектарів виникли питання з закривною секцією пружин. Тому що ми взяли варіант з ротаційної борони, і кронштейни звідти взяли. А умови роботи трошки інші, і важче набагато працювати, і тому вона, от бачите, те єдине місце, де тут варилось, підфарбовувалось там щось там. Ну це ми вже цю конструкцію змінили. Так. На новій сівалці цих питань вже немає, ми потім пройдемось по новій сівалці, вона також тільки що приїхала, і подивимось, як це все влаштовано вже на новій сівалці. Да. Нові моделі, так скажемо. Ширина кольосу, це в нас 550, досить добре себе зарекомендувала, тут також є певна велика кількість опадів і є прям глиністі ґрунти, які дуже на них сильно впливає тиск, вони пливуть, як то кажуть, а з цими кольосами і з такою масою, що ми маємо 5 тонн сівалки і 2 тонни в бак з лижвом, то вона працювала нормально, стабільно, але для тих регіонів, де ви маєте пагорби, да, такі нерівності полів, в нас через цю ситуацію ми придумали для Німеччини, і так само воно буде впроваджене всім іншим, це бокові диски, які будуть стримувати сівалку від бокового ковзання. Якщо сівалка їде зверху, з якогось пагорбу донизу. Або так, їде по схилу пагорбу. Поле якесь, що... Так. Це питання виникло в Німеччині через те, що тут... Ну і от просто зараз вони не представлені, а наступна сівалка, яка буде виїжджати з цеху, і так само буде відео, вона буде з цими елементами безпосередньо їхати. От просто я хочу, щоб з цього боку зніми ще от анкера, подивіться, щоб... Як воно все там... Прям картина маслом. Це взагалі. Да, взагалі. На всіх сівалках ще хотілося б відмітити партнера нашого Монада, контроль висіва дуже добре себе показав. Навіть в таких умовах, де багато вологи там і так далі, сонця, все заразом. Дуже добре відпрацювало. Дякую партнеру Монаді за гарні елементи контролю і дозування їхнього виробництва. Також хочу додати, вони йдуть нам на зустріч. Ми просили мову там додати, одну, іншу. Бо ми працюємо і в Болгарії, працюємо і в Угорщині. І болгарську мову додавали, просимо ще німецьку додавати. Ну, різні... Так, це дуже важливо.
це важливо, це фермери, ну, англійська то є, вони тут багато хто розуміє, ну, хочуть, кожний ж хоче, щоб рідну мову. Рідно, на рідній мові, так. Так. Ну, було питання, виникло воно буквально з перших десятків гектар, виникло з гідроциліндром, так воно і їздить. Також наш партнер вінницький, здебільшого все добре в нас, якість, все нас задовольняє. Ну, бувають такі казусні моменти. Маємо надію, що з часом їх стане менше або взагалі не буде. Ну, це дуже рідкість. Так, коли... так, так. Варіатори відпрацювали на всіх нормах, я вам скажу. Від 5 кілограмів до 320 кілограмів працювали взагалі без питань. Те, що він трошки в мастилі, то нам здається, що це від гідроциліндру. Воно як в робоче положення переходить, да? Так. А так, рівень масла ми бачимо в нормі. Всі дозування воно проходило, всі норми витримувало. Взагалі питань до варіаторів немає. Ну, на наступних сівалках ми вже ставимо турецькі варіатори. Ну, і не відмовляємося від Ельворті, якщо щось трапиться, то будемо використовувати. Хочу додатково відмітити, що ми можемо встановити тормозну систему. Тут повністю елементи ВАПКО. Для того, щоб мати європейський сертифікат. От. Дві тормозні камери, не одна, як більшість виробників ставлять, дві тормозні камери, щоб мати більш надійні тормоза. Так що загалом, я вам хочу сказати, що фермери залишились задоволені. Позаду нас стоїть ще одна сівалка, ходімо до неї. Це вже наступна генерація сівалок. Після доопрацювання чи в процесі доопрацювання вони дороблялися. Приїхали сюди, от був День поля, DLG Field Days. Так, хочу відразу звернути увагу на нові кронштейни, нові пружини, закриваючі пружинної борони. Так, їм ще не довелося попрацювати, але маю надію, що все буде добре. Ну, я маю на увазі в Німеччині попрацювати, а так я знаю, що з ними все буде добре. Трошки змінили очисники ряду, не такі агресивні. Десь посилили болтове з'єднання. А загалом сашник залишився все те саме. Все те саме, тому що воно працює, тому що воно має надійність і має майже має вже німецький знак якості. Ну, варіатори ви бачите вже нові, хоча ж нічого поганого про Ельворті сказати не можу. Відпрацювало все добре. Додатково в нас є такі захисні шторки на сашниках встановили. Там можливість є, але просто на першу не встановили. А виявилося, що на мілкосім'яні іноді потребуються захисні елементи. Щоб трошечки покращити умови і зменшити виброси сім'я з ложа. А, да. Стосовно дишла, що ось вся конструкція від 3 метрів і вище, вона буде мати такі посилені кронштейни з'єднання рами з дишлом. Трошки простіша тормозна система, але так само функціональна. І ось цей додатковий фільтруючий циклон. Турбіна Крері. І вентилятор Пункер. Ну, тут так. Да. Тут збільшили діаметр, площу і можливість регулювання додатково на вісті, щоб не мати таких проблем, якщо багато розворотів, поворотів і так далі. А так, взагалі, ось така сівалка вже нової генерації. Чекайте нових відео. Дуже вдячні вам за те, що слідкуєте за нами, цікавитесь нашою продукцією.
дуже вдячні Німеччині, європейським фермерам, які в такий складний час вірять в українського виробника, взагалі в Україну, в українців, що ми здатні робити гарні речі, які будуть задовольняти потребу фермерів Європейського Союзу. Маю надію, що Україна найближчим часом доєднається до Європейської Унії. Морально ми вже там, а фактично, я думаю, що це вже буде не за горами. Дякую всім фермерам, на зв'язку.